От ви думаєте, а що таке красиве в студії? Так це ж малюнки, малюнки, які намалювала художниця Віталія Кальмуцька. Доброго ранку. Добрий ранок. Доброго ранку. Я дивлюсь на ці картини, і я завжди захоплююся художниками, тому що художники – це надзвичайні митці. Уявити собі картинку в голові, потім передати на руку і пензлем це все показати, щоб воно мало красивий вигляд вже на аркуші паперу. Скільки років ви займаєтесь цим мистецтвом? Ну, живописом так, щоб серйозно, то, напевно, 15 років, але якщо врахувати навчання, то 20 і більше. Я ще не молода. А от все ж таки, пам'ятаєте свій перший день, коли взяли фарбу, і з чого це розпочалося? Ну, я ще просто з 3 років мамі казала, що буду художницею. Вау! Тому... Це було видно на шпалерах? Ні. Ну, це був ще совковий час, тому не можна було малювати на шпалерах, дуже все було складно. Але я малювала, да, скрізь, де могла, і захоплювалася дуже багатьма іншими роботами. У нас були класні книжки вдома. Ось, і мене надихала дуже багато японська графіка і китайська живопис. Ух ти, і ви намагалися їх відтворювати? І копіювала, так, задоволенням копіювала. А в нас є, можливо, роботи сьогодні? Ну, наприклад, ні, воно не зовсім схоже, тому що японська графіка – це укіо, укіо-е. От, наприклад, ця робота, я її, чесно скажу, надихнулася фотографією мого японського друга, бо я дуже багато листуюся з різними людьми з різних куточків світу. Так сказати, ви перебираєте якесь мистецтво у них, правильно? Ну, не то, що перебираю, це, скоріше за всього, перепрацьовую, не знаю. А що це за техніка, якщо не секрет? Це просто акварель а-ля прима, тому що я малюю по-мокрому, швидко, але навіть це, насправді, навіть не акварель, це туш. Вау! Так. А дивіться, ми сьогодні говорили про те, що сьогодні відзначають Міжнародний день акварелі, і розбирали, що є і маркери, є і крейди. А чим малюєте ви, в чому їх різниця? Ну, ось ця робота була зроблена тощо, вона просто водостійка, якщо я покладу вже мазочок, він не буде потім далі розпливатися під іншою фарбою. А це акварель. І якщо я знов покладу сюди шар води, вона буде розпливатися, тому що це водонестійка фарба. Тобто це для різних, я так розумію, ідей, так, використовується? Скоріше так. Для ілюстрації можна тушшю користуватися, але це тому, що подобається насправді. Тобто це вибір... За відчуттям. Я люблю все. Ще ми сьогодні говорили, що найкраще полотно для акварелі – це є ватман. Чи дійсно це так? Ні, ніколи в житті. Ви що? На ватмані... Якщо ви почнете малювати акварелю і на ватмані, ви просто скажете, боже, яка це гидота, і ніколи в житті більше не повернетеся до акварелі. Насправді, найкращий папір для акварелі – це бавовна. Вау! Так, оці всі, ну, цей весь папір – це бавовна. Бачите, яка це достовірна інформація була? Так, ватман, він тільки для малюнку виключно. Ще брістольський картон, каже, що? Я не знаю, який його склад, але, можливо, так. Бавовна – це найкращий папір, а також зараз дуже багато виробників роблять класний з целюлози, але все одно для мене целюлоза не така класна, як все-таки бавовна. Целюлоза звучить як якісь захворювання чи ще. Це деревина. А ось момент з пензликами. Наприклад, ми зрозуміли, що чому бувають різні акварелі, так, для малювання. Зрозуміли з папером, а от саме з пензликами. От як їх краще підібрати, які вони мають бути, щоб покращити свій витвір? Ну, напевно, покращити все-таки тільки практика, але пензлики дуже різні є. Є синтетичні, є натуральні. Натуральні вартують, звісно, дорожче. Ще залежить дуже від фірми, виробника. Я працюю як синтетичними, так і натуральними, тому що мені, в принципі, не так важливо. Мої колеги дуже полюбляють натуральні. Це білка, найпоширеніший колонок. І... Хто там ще? Якщо ми беремо для каліграфії пензлики, то це коза, це вовк начебто, але насправді там не вовк. А що дорожче взагалі? Найдорожче це буде натуральний пензлик. Ага. Так, тому що, ну, я правда навіть не знаю, чи як їх роблять, чи етично їх роблять, чи ні, але... А скажіть, а важко навчитися малювати саме акварелю, тому що вона ж пливе? Пливе, і це те, що я найбільше люблю в акварелі, що вона пливе. Серйозно? Так. Ну, насправді, ти можеш контролювати цей процес, бо є багато технік. Є по-сухому, є по-мокрому. І просто треба відчути папір і відчути фарбу. І все. І ніяких проблем більше в вас не буде.
А от кажуть, що, знаєте, інколи є художники, які малюють там без ескізів, от вони одразу починають малювати акварелі, і потім ось вимальовують вже цілісну картинку. Чи потрібно все ж таки наносити олівець? Як правильно за технікою? Це знов таки залежить від вас. Якщо у вас такий стиль малювання, то наразі. Ви не переживайте. Боже, яка гарна картина. Я тому її взяв. Просто що я забула питання. Про те, що чи потрібно малювати ось одразу олівцем ескіз? Ні, не обов'язково. Залежить від того, що ви робите і як ви хочете, що ви хочете показати. Якщо ви більше малюєте експресивно, від емоцій, то, напевно, вам навіть і підмальовок не потрібен. Якщо ж ви хочете зобразити якусь реальність, то, в принципі, так, важливо підмальовувати. А от чи можна, наприклад, портрети малювати акварелью? Бо це так? Так. Не буде розтікатися, бо це, знаєте, завжди такі, треба чітко передати. Ну, по-перше, є дуже багато там в Інстаграмі, ви можете подивитися роликів, де малюють саме акварелью, і портрети. Знову-таки, ви можете робити це на суху, і тоді не буде нічого розпливатися, можете по-мокрому. Коли ми малюємо професійно і реалізм, бо ми зараз говоримо більше про реалізм, ми все одно маємо форму, і нам навіть потрібно, щоб вона трошки розтікалася. Бо якщо ми будемо малювати вирізано, воно буде здаватися картонно. Угу. Я знаю, що є акварель, а є олійні фарби. Чим легше і чим цікавіше малювати. Я тримаю не дарма ось цю картину, тому що поки що вона найбільше запала мені в серце, крім тієї, що там стоїть поле і сонечко. Така українська картина. Так, як український прапор. Чим складніше. Чим складніше, чим простіше і що більш до душі. Це залежить вже від вас. Ну, мені, наприклад, все подобається. Акварель я просто люблю, тому що вона така легка, вона дає оцю прозорість. А олійна фарба теж може бути прозорою, залежить від того, як ви пишете. Але люди завжди більше люблять її за мазок, такий, знаєте, матеріальний, ти відчуваєш його. А я люблю все. Я працюю і олією, і акварелью. І в акварелі в нас дуже багато зараз є туш, є рідка акварель. Я от була у Відні на днях, пощастило ще з'їздити до локдауну. І там я купила фарби, саме рідкі. І вони мені дуже до вподоби, бо вони відрізняються. А є акварель в кюветках, така, або в тюбіках, ти її вичавлюєш і потім з нею теж працюєш. А ось ще запитання. Ми бачимо у вас досить різні такі ландшафти, різні куточки України чи світу, навіть можна сказати. Це ви перемальовуєте, чи щось з уяви, щось особисто бачите? Як відбувається створення? Здебільшого я працюю в реалізмі, тому це те, що я бачу. Я можу... Ось ця, наприклад, робота, це в мене є серія «From my window» з мого вікна, або насправді це «My neighborhood», моя околиця. Ага. Це просто дорога, якою я ходжу майже щодня, не майже, а щодня. І я дуже люблю красу, яка в нас в Україні є. Бо можна, ну, і в мене є ряд робіт, саме з моєї околиці, і вони трошки дійсно в японській такій стилістиці, тому що я люблю японське мистецтво. Але Україна надзвичайно красива. А ви малюєте з уяви, чи ви, наприклад, зупиняєтесь такі, ось це я намалюю? Ні, не з уяви, я малюю по фотографії, тому що наразі в нас у художників є така можливість. Або з натури, якщо це якийсь пленер виїзний, тоді я малюю. А було у вас таке, що ви йдете, і такі у вас там з собою є і там і пензлі, і акварелі, і полотно. Йдете і такі, вау, хочу це, зупиняйтесь і малюєте. Ну, коли я була більш молодша, то так, ми, в принципі, так і робили, ходили по Києву, малювали. А зараз ні, в мене вже немає часу. Я, мабуть, зараз зрозуміла силу ось акварелі, вперше просто так детально розглядаю картину, за рахунок того, що це розмивання йде, і у вас ось полоси світла, як сказати правильно. Електроенергії. Електроенергії, так, дякую. Я просто загубилася. Це правда, да. Настільки воно виглядає природні, якась, наче, з'являється глибина. От мені здається, якщо б мазками, так, то не вийшло б так зробити. Ну, можна і мазочками так робити. Просто, так, ви праві, тут є гра тональна, тобто тут те, що там всередині більш світле і розмите, тому що це був туманний день, а те, що на передньому плані, воно більш чітке. І так, в принципі, наше око бачить, так само, певно, ні, камери трошки інакше бачать. Ось бачиш, тут
тут томатний день, а ти кажеш, ясно, ясно. А там же сонечко сходить, це правильно. Оце, знаєш, сонечко побачила нашу ранкову передачу і посміхається, ось так. А скажіть, будь ласка, взагалі, от з чого, наприклад, розпочати, якщо там батьки помітили, дитина починає малювати? А от куди краще віддати, можливо, з чого розпочати? От як не відбити ось це бажання? І в тому плані, щоб вони приносили задоволення і результат? Я викладаю у дітей зараз і... Наскільки я спостерігаю, для мене найголовніше, коли я бачу, як діти класно малюють. Насправді всі діти просто чудово роблять живопис. Потім батьки дуже часто хочуть результат. І вони кажуть, а намалюй мені яблучко, от щоб як яблучко. А для дітей воно ще дуже абстрактне. Ну, їм не цікаво малювати як яблучко. І вони просто роблять якусь свою картинку. Спочатку дітям треба вималюватися дуже часто. Вони малюють якісь свої уявні світи, і це теж надзвичайно класно. Я б, якщо дитинка маленька ще там до 10-11 років, не віддавала би її у якусь художню школу, де вчать реалізму, як малювати чашечку, кружечку, яблучко, тому що не всім дітям заходить це в певному юному віці. Вже після якогось року, там 12, 13, 14, в принципі, якщо дитині це дійсно цікаво, вона відчуває, що хоче навчитися, як правильно малювати, правильно в тому. Тоді вже можна віддавати в якісь студії, художні школи, там у нас в Києві є певні школи. Але, знову таки, коли доросла людина починає малювати в свідомому віці, вона дуже швидко може навчитися всьому тому, чому дитина вчиться протягом 10-5 років. Тобто немає сенсу з дитинства віддавати? Ні, якщо дитина дуже хоче, то є сенс, бо дитина від цього буде отримувати задоволення. Я отримувала задоволення, я сама ходила в художню школу. І не могла зупинитися, а мої однолітки часто кидали, бо їм не цікаво. Так, я думаю, навпаки, діти швидше, все як губка, так в себе, гоба! Діти мають дуже цікаву індивідуальність, і вони бачать світ дуже класно. Але якщо ми говоримо вже про академічний реалізм, щоб так, як ми бачимо, да, всі знають, що таке реалізм, то легше це навчити і зрозуміти дорослій людині, бо в нас же мозок так працює, а в дітей мозок працює трошки інакше. Ми, знаєте, ми сьогодні наче відвідали якусь картину галерею, не виходячи зі студії. Познайомилася більше зі світом художників і саме акварелі. І от класно, що ми зрозуміли ось цей міф, мабуть, спростували, що не потрібно одразу робити, щоб дитина робила все за правилами. Нехай малює, як хоче, а потім вже навчиться. Ми вам за це щиро дякуємо. Вітаємо вас з таким класним днем. Ще раз вітаємо з професійним святом, тому що сьогодні день акварелі – це тим, чим ви малюєте. Ми хочемо нагадати, що у нас сьогодні в гостях була Віталія Кальмуцька, людина, яка створює ось такі прекрасні картини. Коли я сиджу і дивлюся, ось це просто в моє серденько поки що вдарило. Розказала нам про те, які є техніки, розказала про китайську техніку. Ми ще раз вам дякуємо.